Стало відомо, яку зброю Сполучені Штати передали Україні із початку каденції Байдена. Ніякому швидкому рішенню і речі не йде. Загальна вартість усієї зброї, наданої за весь період президентства Джо Байдена, склала майже 45 мільярдів доларів. Зокрема, Сполучені Штати передали системи протиповітряної та протиракетної оборони, артилерію та реактивні системи залпового вогню, наземну техніку, зокрема танки та бойові машини піхоти, гелікоптери, різні авіаційні ракети та патрульні катери. Серед цих систем 31 Абрамс, 190 бойових машин піхоти Бредлі, така ж кількість бронетранспортерів «Страйкер», 300 БТРів М-113, 39 реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». До речі, Україна стала по цим системам однією із найозброєніших країн світу. До переданого також входить один зенітно-ракетний комплекс «Петріот», 12 систем «Насамс», до речі, ці системи прикривають Вашингтон, та понад 10 тисяч протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Ну, ці слова свідчать про те, що Сполучені Штати справді хочуть якось нас заспокоїти. Бо ми всі, ну, не знаю, стривожені тими процесами, які відбуваються, перш за все, в Конгресі Сполучених Штатів, і особливо між Конгресом і адміністрацією Джозефа Байдена в тому питанні, яке стосується фінансування, виділення фінансів, коштів і безпекової, і фінансової підтримки для України. Отут нас заспокоюють вже 2 місяці. Угу. І поки що результат, ну так би мовити, ми не бачимо чогось осяжного і конкретного, що можна було би сказати, що вже ось там після Дня подяки, як нам сказали, 23 листопада буде такі невеличкі канікули, угу, не різдвяні, набагато коротші, але тим не менше кілька вихідних буде, і після Дня подяки Конгрес повернеться до цього питання. Але нема конкретної дати, якого числа, і чи встигнуть вони вкластися до наступних канікулів різдвяних 25 грудня. Ми не знаємо, тобто гарантії немає. Нас запевняють, що вони працюють і що це обов'язково буде зроблено. Але ще раз повторюсь, мені як, ну, такому спостерігачу зовнішньому за цим процесом, чим довше це триває, тим менше хочеться вірити усі запевнення. Та, тому що 2 місяці було цілком достатньо, щоб вирішити це питання, якби воно могло бути вирішено. А зараз там розклади такі, що нинішній, якби, новообраний спікер Палати представників, він з пакету фінансової допомоги вилучають Ізраїль окремо, в окремий законопроект, а допомогу Україні пов'язують з виділенням фінансування на, ну, скажімо так, зміцнення, певні витрати і заходи на зміцнення південного кордону з Мексикою і деякі ще питання в міграційній службі по роботі з мігрантами, зокрема протидії нелегальній міграції, перш за все. Їх з'ясувалося, що в Сполучених Штатах нелегальних мігрантів на сьогоднішній день аж майже 14 мільйонів людей. Це дуже, дуже, дуже багато, це справді велика проблема. І їх, ну, як практично легалізують насправді, але це проходить довший час. Республіканці пропонують їх депортувати. Да? Ну, це зрозумілий меседж. Так, але це все, жертвою цього всього, звичайно, є допомога Україні. Бо на цьому теж хочуть економити, начебто економити, а за великим рахунком я це оцінюю як саботаж. Скажіть, будь ласка, от загальна цифра допомоги Україні від Сполучених Штатів, те, що я прочитала, зокрема, у Сергія Фурси, він пише 233 мільярди доларів на цей момент. Плюс 61 мільярд нам обіцяють на наступний рік, якщо все складеться прекрасно для нас. Чи може бути логіка процесу така, що 233 мільярди вони витратили, а далі зупиняться? Який в цьому сенс? Чому не пролонгувати ті процеси, які вже запущені? Ну, я думаю, що це можливо, на превеликий жаль. Це не для нас, ну, найгірший сценарій, але він теж так само можливий. Я думаю, що ці кошти, які робив запит Білий Дім про 62 мільярди для України на наступний фінансовий рік, швидше за все ми не отримаємо в повній сумі.
Я все-таки сподіваюся, що витрати на військово-безпекову допомогу будуть проголосовані і будуть надходити. Але це набагато менше, ніж озвучена сума. Угу. Більше коштів ми можемо отримувати від Міжнародного валютного фонду, там Світового банку, вже як кредитні. І вони будуть оформлюватися не як грантівські, а як такі боргові запозичення. Це на не на війну, умовно кажучи, не на зброю, не на боєприпаси, а на підтримку нашої соціальної системи, соціального забезпечення, бюджетного фінансування і таке інше. Ну, думаю, що є ризик того, що навіть до різдвяних канікул конгресмени не спроможуться це питання вирішити і перенесуть його десь на другу половину січня. І, ну, на превеликий жаль, от там всі ці цифри, ці нулі, так би мовити, можуть і поскорочувати. Яка пауза може бути у зв'язку з цим? Ну, тобто, окей, приймається якесь рішення в січні. Як процес запускається? 2-3 місяці? Коли фінансування може відновитися? Ні, якщо вони проголосують закон, і уряд зможе, чи адміністрація президента, це уряд Сполучених Штатів, відразу будуть це вирішувати. Не всю суму зразу, а, звичайно, порційно, як ми до цього звикли. Так от, повертаючись до сьогоднішнього відвідування Києва главою Пентагона Ллойдом Остіном, я думаю, що він, ну, власне кажучи, з цими питаннями до Києва прибув. Те, що ми почули офіційно, ну, мало що про що нам говорить, більше про заспокоєння. І, ну, начебто він приїхав вияснити, що потрібно буде Україні, Збройним силам, перш за все, бо це Пентагон, на зимовий період. Так, власне, зимовий період вже почався, це, ну, угу. Я думаю, що раніше було вияснено. Тому це такі фрази, просто такі фрази, щоб щось сказати, аби ніхто нічого не здогадався. Але за два дні до Рамштайну. Рамштайн 22 числа, і це 50 країн світу. Ну, і вчора Ллойд Остін говорив по телефону з міністром Умєровим оборони, своїм візаві в Україні, а сьогодні приїхав. Цього тижня ще буде Рамштайн, теж дистанційний. Тобто все це обговорюється. Яким чином підтримувати українські збройні сили? Ну, я так скажу, може навіть це навіть на плаву підтримувати. Да? Тобто постачати боєприпаси, щоб не було хоча б голоду снарядного на лінії фронту. Це те, що в першу чергу треба забезпечити. І я думаю, що інші зустрічі Ллойда Остіна не лише в Офісі Президента, але й з військовими, з головнокомандуючим ЗСУ і в Генеральному штабі. Я думаю, про мене нема про це повідомлення, але я думаю, що він приїхав в Україну спеціально, ну, не спеціально, але перш за все поговорити з ними, з військовими, як якби за зачиненими дверима.